Головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Так звана російська влада вчора ввечері запровадила контртерористичну операцію в Республіці Дагестан. Там сталася серія терактів. У місті Дербент невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу і церкву. А у Махачкалі нападники зарізали священника православного храму. Прихожани замкнулись всередині, аби сховатись від терористів. Людей вдалося врятувати. Ну і також тамтешнє МВД так зване повідомляє про перестрілку на кордоні з Абхазією, що в районі КПП на річці Псоу. Загиблих і поранені. Загалом відомо про щонайменше 11 жертв і 16 поранених. Більшість з них – поліцейські. Так звані правоохоронці ліквідували 6 бойовиків в Дагестані. З них – близькі родичі тамтешнього глави району Магомеда Омарова. Він уже склав із себе повноваження, його було затримано і допитано. Активна фаза контртерористичної операції була завершена близько опівночі. В Дагестані оголосили 3 дні жалоби. Напередодні по обіді росіяни обстріляли 3 райони Харкова. У Шевченківському вдарили по приватній школі, у Холодногірському – по приватному сектору та енергомережі, у Київському – по промзоні. 1 людина загинула, 12 отримали травми. За даними місцевої влади, половина міста залишилась без світла. Надвечір електропостачання полагодили, зупинявся метрополітен і електротранспорт, роботу швидко відновили. Водночас, внаслідок ракетної атаки на Київщину, що сталося в ніч на неділю, в Обухівському районі пошкоджено 72 приватних будинки та квартири в 8 багатоповерхівках, лікарню і 13 інших будівель. За меддопомогою звернулося 2 осіб із незначними пораненнями. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський анонсував нові домовленості щодо систем протиповітряної оборони для України. Послухаємо. Ми вже отримали рішення щодо нових патріотів для України і готуємо продовження. Ми працюємо над постачанням ще систем ППО і далекобійність зараз. Це питання не лише про те, чого ми можемо досягти на полі бою, але і про те, коли взагалі завершиться війна. Гучно було цієї ночі у тимчасово окупованому Криму. Місцеві ЗМІ повідомляють про серію вибухів в межах Євпаторії. У мережі пишуть про влучання по військовій частині росіян. Також є інформація про удар по центру космічного зв'язку в селі Вітіно Сакського району. Зараз чекаємо на офіційне підтвердження від української влади. І сьогодні в Криму оголошено днем жалоби. За офіційними даними окупантів, 124 людини постраждало, 4 загинуло через ракетний удар. За даними Міноборони, держави-агресорки сили ППО збили 4 ракети над Севастополем. Ще 1 вибухнула над територією міста. В районі пляжу Учкуївка потрапив снаряд. За словами місцевих жителів, система сповіщень про ракетну небезпеку не спрацювала. Партизани влаштували диверсію в Ростові на залізниці до Маріуполя. Один із агентів спалив релейну шафу на території Росії. Про це повідомляє рух спротиву українців та кримських татар АТЕШ. Ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу Росії. Також вона відкриває доступ до морського шляху. Україна отримала експериментальну американську гаубицю «Хок-Ай». Наразі гаубиця проходить експлуатаційні випробування українськими військовими. Про це повідомив портал Defense Blog з посиланням на директора американської приватної компанії-виробника. Артилерійська установка відома своєю мобільністю і універсальністю. САО було протестовано на полі бою на початку травня. «Хок-Ай» було створено у 2019 році. Дотепер вона тестувалась лише в армії США. Гаубиця може максимально швидко закидати ворога снарядами і залишити позицію. Жінку, яка розгромила могили загиблих воїнів у Києві, помістили у психлікарню. Про це повідомило Суспільне з посиланням на Київську міську прокуратуру. В медзакладі вона проведе 2 місяці. Такий запобіжний захід ухвалив Печерський районний суд. 20 червня підозрювана вчинила розгром на могилах загиблих воїнів Дмитра Коцюбайла да Вінчі, Андрія Пільщикова-Джуса і Павла Петриченка. Вона зірвала і поламала пам'ятні таблички, розбила лампадки і понівечила державний прапор України. Її інкримінують наругу над могилами захисників України, вчинено з хуліганських мотивів.
Сьогодні графіки погодинних відключень діятимуть впродовж усієї доби. Про це повідомили в Укренерго. З 19 до 23 обсяг обмежень буде більшим. Причина – зростання споживання на початку робочого тижня та складна ситуація в енергосистемі після масованих атак росіян. І не лише зірка українського футболу, а тепер ще й письменник. Футболіст лондонського «Арсенала» та збірної України Олександр Зінченко написав автобіографію. Книга написана англійською мовою під назвою «Believe – вірити». Вона надійде в продаж 24 жовтня, проте вже зараз можна зробити передзамовлення. Ціна видання – майже 20 фунтів. Це трохи більше 1000 гривень. Ну, а наша зірка, спортивний глядач Ігор Циганик з гарячими спортивними новинами. Цікаво про спорт. Скоро буде. Чекайте і прямуйте з нами далі. Доброго ранку. Про головні події у світі дізнаєтесь більше далі. Президент Польщі Анджей Дуда прибув з офіційним візитом до Китаю. Вже сьогодні він зустрінеться з лідером КНР Сі Цзіньпіном. На порядку денному – обговорення війни в Україні. Дуда говоритиме про російську агресію та сподівається на вплив китайського лідера на главу Кремля. Президент Польщі також обговорить кризу на польсько-білоруському кордоні, звідки представники Білорусі намагаються перетнути потік мігрантів у ЄС. Дуда зазначив, цей візит має велике значення для безпеки у всій Європі. Уламки китайської ракети повернулись на землю та вибухнули поблизу житлового району. Спільний запуск китайсько-французького супутника здійснили 22 червня. Незабаром після цього частина ракети-носія впала в одному із селищ. На відео видно, що уламки супроводжує помаранчевий дим. Припускають, що ці гази можуть бути токсичні для людей. Попри цей інцидент, китайська влада оголосила місію успішною та підтвердила, що супутник, який є найпотужнішим на сьогодні для вивчення вибухів далеких зірок, успішно досяг орбіти. На італійському острові Капрі тимчасово обмежили в'їзд туристів. Популярний курортний острів потерпає від нестачі води. Місцева влада повідомила, виникли технічні проблеми з її подачею з материкової Італії. Від суботи кілька екскурсійних паромів уже розвернули. Хоча в колодязях ще є питна вода, вона може вичерпатися. Відтак для місцевих жителів запровадили квоти. Вони отримуватимуть по 25 літрів на сім'ю на день. Постійне населення Капрі налічує близько 13 тисяч осіб, а кількість туристів за рік сягає 2 мільйонів.